Вийшов сіяч сіяти своє зерно. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвячений Владико Андріє, всечесні Отці, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Боже Слово Святого Євангелія, яке ми щойно чуємо, сьогодні з особливою силою стукає до нашого серця, до нашої свідомості. Сьогодні нам Лука розповідає притчу про сіяча. Можливо, багато раз ми вже її чули, над нею роздумували. А давайте пригляньмося сьогодні до цього Божого Слова з іншого боку, можливо, насвітлені обставинами нашого сучасного життя, тих викликів, того болю, тих питань, які ставить нам у цей момент великої, тяжкої святотатської війни. Хто то такий цей сіяч? Коли він вийшов? Що то за його зерно, яке він засіває? У тій першій фразі тої притчі знаходиться оцей зародок усьої тої євангельської розповіді, яку ми сьогодні чуємо. Говорячи про сіяча, Христос говорить про себе самого. Він начебто розкриває зміст своєї власної дії, того, що він робить по відношенню до тих слухачів, до яких він звертається своїм словом. Ми знаємо, що коли селянин виходить сіяти, це особливий момент його діяльності і життя. Коли селянин стає сівачем, означає, що він переживає момент надії. Не знаю, чи хтось з вас коли-небудь сіяв що-небудь, чи на своїй земельній ділянці, чи на своєму городі. Цей момент, коли, вкладаючи, ми сподіваємося отримати врожай. Це той момент, який рік годує, бо не кожного дня і не кожного моменту наступає час, щоб сіяч вийшов на свою ріллю. Слухаючи про того сівача, який вийшов сіяти, ми бачимо самого Бога, який починає діяти в особливий спосіб в історії спасіння людини. А той час надії, час сівби, дуже чітко окреслює нам Священне Писання. Це період між першим і другим приходом нашого Спасителя. А з іншого боку, той час сівби, сівби Божого Слова у наше серце, у наше життя, цей момент нашого земного часу. Тепер є час сприятливий. Зараз є час спасіння, каже до нас Христос. Друга риса, дуже особлива і цікава. Теж, коли хтось з вас засівав своє поле, мабуть, дуже обережно намагався вкласти насіння лише у ту добру землю. Ніхто з вас, мабуть, ніколи не розкидався тим зерном. А так виглядає, що цей сіяч дуже щедро сіє. Сіє і на дорогу, сіє і між каміння, сіє і між тернину, але теж і сіє на добру ріллю. Він не жалкує того слова. Можна сказати, що Господь, який приходить до людини, приходить до усіх людей, промовляє, говорить, стукає до кожної людини, незважаючи на її походження, соціальний стан, освіту, чи здатність слухати чи розуміти це Боже Слово. Господь Бог хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання повноти істини. А те зерно,
Це якийсь особливий вид добра, який Господь Бог вкладає в людину. Те зерно – це його сила. І його слово, так нам сьогодні сам пояснює Господь і Спаситель, який у собі несе зародок вічного життя і воскресіння. Бо те зерно, коли падає в землю, воно вмирає, але дає початок новій рослині. Воно вмирає, щоб воскреснути. Зерно для того, щоб бути добрим, повинно мати здоровий зародок. Той зародок, який зможе у собі життєву силу передати новій рослині. Щоб пояснити нам, що ще за зародок зерна, який розсіває наш Господь і Спаситель у всьому людстві, нам на поміч сьогодні приходить апостол Павло, який каже про себе: «Уже не я живу, але Христос живе в мені». Отож, своє зерно Христос розсіває, тобто те життя, життя вічне, життя Сина Божого, яке Він отримав від Отця, у Дусі Святому Він хоче нам передати. Сьогодні Господь засіває між людьми зародок вічного життя, який лише чекає моменту, умовин, щоб прорости і дати нам життя вічне у повноті. Але теж сьогодні Боже Слово запрошує нас поглянути, як ми з вами приймаємо те, що нам сьогодні посилає Господь. Якою ми є ріллею? Чи, може, ми є кам'янистою дорогою, до якої те зерно не може достукатися? А, можливо, ми є тою землею, де дуже багато є тернини, багато інших, на наш погляд, важливіших моментів, цінностей, які те зерно заглушують. А може ми не до кінця даємо можливість тому зерну у нас плодоносити? Ми всі знаємо шкільної програми «Умови проростання насіння», яке вологість і тепло воно само проросте. Але як немає доброго ґрунту, як ця рослина нова, яка народжується, немає звідки взяти простір для свого життя, те зерно, яке швидко проросло, швидко буде втрачене. Ми з вами сьогодні покликані тим Божим Словом бути доброю ріллею для того, щоб те вічне життя, яке сьогодні нам своїм Словом дає Господь, не втратити, не змарнувати, але у ньому зростати і таким чином сповнити ту надію на воскресіння, яку сьогодні засіває у нас наш Господь і Спаситель. Отож, те зерно Божого Слова є зерном життя вічного, зерном сили, зерном надії. Надії, яка ніколи нас не обманить і не опустить. Надії на добрий урожай вічного життя у Царстві Небесному. Дорогі хреси, брати і сестри, ми ось за кілька днів будемо спогадувати тисячний день Великої війни. Багато хто сьогодні намагається начебто оглянутись назад і побачити, як же ж ми з вами прожили тих тисячу днів. Що це були за дні? Можливо, особливо цей недільний ранок цієї неділі у Києві по-особливому нам дає можливість вглибитися, побачити всю трагедію тих тисячі днів після сьогоднішнього ще одного масованого ракетного удару по нашій столиці, по Києву і по цілій Україні. Ми можемо сказати, що це було тисячу днів крові, смерті, болю, руйнування і нищення.
Але сьогодні у світлі Божого Слова ми можемо побачити ще одну сторону, ще один вимір цієї дійсності. Це було 1000 днів сівби, коли сам Господь вийшов на землі України для того, щоб засіяти нас своїм словом, своєю силою, своєю надією. Це Він дає нам сили стояти, боротися і перемагати. Це завдяки Божій силі ми з вами стоїмо і перемагаємо. Це сила Божа сьогодні посилається людині через проповідь Святого Євангелія. Можливо, по-особливому в тих моментах, в тих історичних обставинах ми розуміємо слова апостола Павла, який каже: «Я не соромлюся Євангелія, бо воно є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує». Той, хто був подібний до кам'янистої дороги і в кого ворог вкрав слово надії, зрадив і втік з України. Той, хто не надав належної уваги тій Божій допомозі, яку посилає Господь Бог людині, покладався лише на людські зусилля чи на якісь інші угоди і калькуляції, розчарувався і зневірився. І ця тернина заглушила, не дала можливості тій Божій силі у його особі проявитися. Можливо, хто думав, що швидко, в один момент, як кліком комп'ютерної програми, все можна розв'язатися, теж пережив час спокуси і втрати надії. Але той, хто вірив, вірив в Бога, який завжди є по стороні невинної жертви, хто тривав у молитві, хто не перестає молитися і просити у Бога його сили, його допомоги, той не розчарувався, не втомився, не здався, а несе у собі зерно надії. Тої надії, якою ділиться з іншими, підіймає руки опущених, помагає тим, які потрапили в крайну нужду. Сьогодні про таку особу нам каже митрополит Андрей Шептицький: милосердя, милостиня, подібна до сівби, не є стратою, але є тільки прибутком. Починаючи час передріздвяного посту, час очікування на народження між нами нашого Спасителя, оглядаючи тих 1000 днів борні України за нашу свободу, приймімо зерно Божого Слова, Божої сили, Божої надії. І скажімо собі і світові разом з апостолом Павлом: уже не я живу, але Христос живе в мені. І встаємо, йдемо разом до перемоги Божої сили над людською ницістю України, над несправедливим російським нападником. Боже, засій зерно свого слова на розлогі лани України. Амінь. Слава Ісусу Христу!